На київському Євромайдані минула ще одна спокійна ніч. Про це повідомили наші журналісти, які чергують у наметовому містечку. Подробиці маємо змогу дізнатися від кореспондента Інтера Сергія Ружицького. Він на прямому зв'язку зі студією. Сергію, тож які настрої у мешканців Євромайдану? Вітаю тебе. Вітаю, Володимире. Настрій саме що найпозитивний, навіть не дивлячись на те, що погода різко погіршується. Зривається справжня заметіль, починається йти сніг, він то йде, то перестає, але погода, скажімо так, зовсім нельотна, якщо можна так сказати. Людей тут кілька тисяч, більшість з них зосереджені біля барикад, люди чергують, несуть чергування, намагаються вирухувати можливих провокаторів, але поки що не було інформації, що такі взагалі тут є і чи можуть з'явитися. Нам вдалося поспілкуватися з людьми, які тут перебувають під сценою. Вони скаржаться на відомих естрадних виконавців, які вночі з'являються на сцені, виконують свої хіти, люди трішки мають змогу погрітися, але потім співаки зникають, ну і людям це не подобається. Люди закликають артистів, що вони знаходилися тут всю ніч, кажуть, мовляв, ми стоїмо за ваших дітей, а ви нам навіть не можете добротний нічний концерт влаштувати. От буквально ось кілька хвилин тому назад пролунало таке гасло зі сцени, що люди танцюємо, бо правди в ногах немає. Ось така от зараз майданівська ситуація стану на 7 ранку. Студія. Сергію, дуже дякую. Обов'язково ще побачимось. Нагадаю, на прямому зв'язку з Майдану Незалежності був Сергій Ружицький.